Кінець світу, парламентські вибори зустрічного 2013 року. Це ті останні події, які пережили українці, в тому числі хмельничани. Але одну подію жителі міста Хмельницького поки що так і не дочекалися. Мова йде про першу перемогу хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс» у екстралізі. Власне, у сьогоднішньому матчі не у воротах, його взагалі сьогодні в заявці немає. Сергій Шевцов, сідаю. Іван Іваняк під 12-м номером у воротах харківської хмельницької команди. Які зміни у нас відбулися фактично перед самим поєдинком. Ну що, поїхали. Сондак, перша передача на Дмитра Кулакова, він зупиняє м'яч. Журба і Сорокін просадує. Передача на Сондака проходить, можна пробивати. І Сондака перший реальний момент у нашому поєдинку. Забули його. Іваняк довгу передачу виконує, тут Тимощук грає на виході, і це була помилка хмельницького голкіпера. Колоков тут ущає м'яч, може бути дуже небезпечно, і м'яч пиняється у стійці ворот хмельницького спортлідера. Євген Кличко відкриває рахунок на 7-й хвилині матчу. Після того, як наш капітан Дмитро Колоков втратив м'яч. Сорокін. Кличко, Кисельов, і удар по воротах прямо в тому щука пробуває на Кулакова. Передача знову на Сондика, Сондик зупиняє цей пас. І це простріл, бо можна забивати Андрій Ткачук. Не влучає у ворота. Іваняк. Передача на Кондратюка, Кондратюк зупиняє м'яч і навіть пробуває. Але м'яч... Журба. На Дмитра Сорокіна передача, Дмитро перед воротами стріляє по них, але у дальній кут не влучає. Передача віддає на Кондратюка, і цей пас доходить до 9-го номера Локомотива, і він просто вибачає зараз спортлідер, влучаючи у стійку. Качок на Івонка. Максим грає знову на Андрія Ткачука, тут така помилка. І Кондратюк робить рахунок 2-0. Знову з помилки забиває Локомотив. З помилки спортлідера. Розгортає цю контратаку. Михаленко. Заворотний. Удар. Неочікуваний, звичайно. На Івонка віддавав знову ж таки непогано, але тут обов'язка завершується тим, що Сергій Шевцов зараз рятує спортлідер. По іменах. Олександр зараз. На Дмитра. Дмитро пробиває і не влучає у ворота. Олександр Сорокін перехоплює. Засадку можна бити. І він б'є з лівої, але м'яч летить повз ворота. Перша серйозна така обрізка біля воріт. Удар! Оце вже було тісно, небезпечно. А побільше би таких ударів. Локомотива гравці харківської команди перехоплюють. А тут Білоцерківець перехоплює м'яч для того, щоб зробити рахунок 3-0. За 15 секунд до завершення цього поєдинку Локомотив карає спортлідер. Тяжовий матч, да. Наверное, надо отметить команду соперника, лідер. Очень правильно построили они сегодняшнюю игру. Нам было нелегко. Не могу сказать, что было у нас очень много проблем. Тем не менее, матч был достаточно, может быть, не зрелищный с точки зрения болельщика, но очень содержательный в плане тактического построения, особенно команды «Спортлидер». Забили вони нам з того, що ми три рази помилилися і зараз. Як я раніше казав, хто менше помиляється, то і перемагає. Ми сьогодні самі собі забили три гола. Це короткий коментар по сьогоднішній грі. Ту гру, яку ми хотіли, ми, в принципі, Локомотиву нав'язали, якщо ви там дивився. Ми сиділи низько, чекали, хотіли побудувати гру другим номером. Хотіли побудувати гру, щоб десь вони звільнили зону. І ми в цю зону мали вбігати, і розірвати, забивати. У нас це не вийшло. А таких три обрізи, яких ми зробили, гравці екстраліги не мають права допускати.